В ефірі телеканалу М-студіо інформаційна програма «Час». В студії працює Анна Товт. Про що йтиме мова у сьогоднішньому часі? Дивіться в анонсі. Нарахування змінено. За борги відбиратимуть субсидії. Шануємо та пам'ятаємо переможний травень. За новими враженнями – туристичне Закарпаття, дар срібної землі, питна вода. Майся фест – відпочинок для усіх у ритмі танцю «Творчий вечір». За минулу добу в зоні АТО один військовослужбовець Збройних сил України загинув, ще четверо бійців отримали поранення. Про це на брифінгу 10 травня повідомив речник Міноборони з питань АТО Андрій Лисенко. Крім цього, за словами полковника, ще один військовий помер у Дніпровській обласній клінічній лікарні. Його важко поранив у голову ворожий снайпер ще 30 квітня. Пенсійна реформа, яку розробляє Кабінет міністрів, не передбачає підвищення пенсійного віку. На цьому наголосив віце-прем'єр-міністр України Павло Розенко. Коментуючи інформацію щодо вимог Міжнародного валютного фонду про підвищення пенсійного віку, він зазначив, що є різниця між тим, чого хоче МВФ, і тим, про що уряд України домовляється з фондом. Цитую. В останньому підписаному документі немає жодної згадки про підвищення пенсійного віку, тому я б не говорив або кінець співпраці з МВФ, або підвищення пенсійного віку. Так питання не стоїть. Передбачається подальше співробітництво з МВФ і проведення пенсійної реформи, пояснив віце-прем'єр-міністр. Знову зміни у програмі державних допомог. Цього разу вони стосуються субсидіювання. Так, згідно з постановою уряду, від 26 квітня у випадку заборгованості за комунальні послуги понад 2 місяці субсидія нараховуватися не буде, поки людина не сплатить борг. Як сприйняли чергові нововведення жителі Виноградова, дізнавалась Ірина Ковальчук. 26 квітня 2017 року уряд видав постанову номер 300, яка стосується відміни субсидій у випадку 2-місячної заборгованості населення за житлово-комунальні послуги. Постанова набрала чинності з 1 травня 2017 року. Аби з'ясувати, чи знають про чергові зміни жителі Виноградівщини, знімальна група відвідала місцеве управління праці та соціального захисту населення. У мене є, немає задовженості ніякої. У мене все виплачено кожен місяць. Дістаю пенсію 1400 гривень, 100 виділяю на лікарство, на субсидію, на оплату квартири, а саме, що лишається, то живу цілий місяць. Ні, я таке не чула. Ну, то значить, треба так старатися, щоб не були заборгованості. Вже якщо дали так можливість, щоб субсидія, то тоді чого ще має бути заборгованість? Центри соцзахисту співпрацюють з сільськими радами, аби наблизити програму державних допомог до населення. І у цьому випадку представники сільрад уже почали роз'яснювальну роботу про зміни у субсидіюванні. Ну, стараємося, щоб не було заборгованості, пояснюємо людям, щоб своєчасно сплачували обов'язкову плату. Люди стараються теж, у них як зарплата, пенсія, та так і платять по-різному, так, по... Декотрі люди, ну тепер, правда, йде літо, тепер вже легше буде трішки, бо зимою обов'язкова плата більша. Людям там із тої пенсії 1000 гривень тяжко заплатити ту суму, якщо в них там велика обов'язкова плата. Тепер, я думаю, легше буде там підробити можна вже. Станом на 1 квітня 2017 року 14 744 жителі Виноградівщини отримують субсидії. Це фактично третина населення. Для порівняння, у 2014 році програмою державних допомог було охоплено 640 субсидіантів. Наразі людей ознайомлюють зі змінами у нарахуванні субсидій. Організація надавач послуг має нас повідомити, у кого є у людей прострочена виплата, хто не оплатив свою оплату, обов'язкову плату, чи не заплатив за житлово-комунальні послуги на протязі 2 місяців. Якщо нас організація надавач послуг повідомляє про це, ми людині припиняємо, не продовжуємо субсидію на наступний період або припиняємо вже призначену субсидію. Ми людину повідомляємо. Людина на протязі 2 місяців повинна це своє питання вирішити, тобто або оплатити, або скласти договір на реструктуризацію заборгованості наявної, має це підтвердити нам, і ми тоді за 2 місяці попередні, з моменту припинення, ми її поновлюємо. Торкнулися зміни згідно із постановою номер 300 і порядку нарахування субсидій. Що якщо раніше бралися доходи за 2016 рік, то
Тобто зараз нам треба три квартали останні 16-го року і перший квартал 17-го року будуть братися до розрахунку. Це нам все треба буде перерахувати. Зміни стосуються всіх категорій населення без виключення. Але працівники соцзахисту кажуть, будуть працювати з кожним субсидіантом індивідуально, аби не допустити відміни виплати державної допомоги. В Україні зросла реальна зарплата. В Державній службі статистики України повідомили, реальна заробітна плата в березні 2017 року збільшилася у порівнянні з попереднім місяцем на 6,8%. При цьому в січні-березні 2017 року у порівнянні з аналогічним періодом минулого року реальна зарплата зросла на 19%. Середня номінальна заробітна плата штатного працівника в Україні в березні становила 6752 гривні. Нагадаю, мінімальна зарплата в Україні становить 3200 гривень. До державного бюджету з початку року за результатами зовнішньоекономічної діяльності надійшов понад мільярд гривень. Це порівняно з аналогічним періодом 2016-го більше на 243 мільйони гривень. До прикладу, квітень приніс казні майже 300 мільйонів гривень. З початку 2017-го забезпечено перерахування до державного бюджету ввізного мита більше 85 мільйонів гривень, акцизного податку більше 34 мільйонів та податку на додану вартість – більше 900 мільйонів гривень. У Тячеві територію старого кладовища облаштують як меморіальний парк. Старе римокатолицьке та реформаторське кладовище у центральній частині Тячева не використовується за призначенням з 1960-х років. Оскільки це місце символічне для угорської громади міста, то місцеві жителі вирішили в пам'ять про предків зберегти територію площею 2 гектари, перетворивши її на меморіальний парк. Ініціативу взяла на себе реформаторська церква. Впорядкування кладовища триватиме кілька років. У меморіальному парку облаштують острівці з надмогильними плитами, доріжками та хрестами. Територію озеленять, встановлять лавочки та огорожу. В Ужгороді відбулися пам'ятні заходи до Дня пам'яті та примирення і Дня перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Ужгородці та гості міста прийшли на берег Ужа, аби послухати святковий концерт, а після усі присутні долучилися до всеукраїнської акції «Перша хвилина миру». Давайте вшануємо загиблих хвилиною мовчання. Акція «Перша хвилина миру» у місті відбувається вже третій рік поспіль. Після урочистих заходів присутні запустили у небо символічні вогняні ліхтарики. Найголовніше – мир, щоб не було війни, і здоров'я, і більше нічого. Хочу, щоб усе було добре в Україні. Як наші молитви з проханням. Завершили ж поминальний захід спільною молитвою за мир в Україні. Чимало громадян 9 травня прийшло покласти квіти до могил визволителів, вшанувати пам'ять військових побратимів прийшли ветерани війни та учасники бойових дій на сході країни. Про що згадують ветерани Другої світової та чого прагнуть найбільше сьогодні, розповість Тетяна Легеза. Роки війни Україна втратила від 8 до 10 мільйонів громадян. Такою ціною нам далася перемога над нацизмом. Володимир Доля серед ветеранів, які виборювали омріяну перемогу. На його грудях чимала кількість нагород. Учасника війни – ордени за службу Батьківщині та Богдана Хмельницького. Як він розповідає, війну побачив у 15 років. День, коли отримав поранення в голову, забути неможливо. У 43-му році ми приймали участь і... Ну, як вам сказати, боротьба з остатками німецьких військ, що фронт пройшов, а там підрозділи залишились. От ми їх винищували. І там я одержав гранатне, в общем, поранення в голову. Ну, вижив. Покласти квіти до могил ветеранів прийшло багато людей. Це і родичі загиблих, і просто пересічні містяни, які так намагаються подякувати полеглим воїнам за їх героїзм. Отець воював майже 7 років.
ушел как в армию, попал в финскую, прошел финскую, а потом прошел отечественную. И сегодня у него день рождения было бы, ему 98 лет было бы. Но я каждый год прихожу, тут даже есть фамилия, похожая на его, но прихожу. Отдаю дань уваження. Це свято перемога над нацистами. Це саме головне, що нема, як кажуть, тої чорної чуми, яка була над світом. Це саме головне. Після покладання квітів пам'ять загиблих вшановують пострілами почесної варти під час гімну України. Ті, хто бачить війну, бажають тільки миру. Дай Бог, щоб не було війни і все. Ось це головне. Пам'ять загиблих у Другій світовій вшанували і у Хусті. Біля монументу слави відбувся мітинг-реквієм, після чого усі присутні поклали квіти до обеліску слави. Продовжить Вікторія Василинець. Дорогою ціною заплатив український народ за участь у Другій світовій війні 39-45 років. Відтак не щезне з пам'яті людської, не відійде в забуття великий подвиг і велика трагедія нашої нації, битва її перемога над фашизмом. Такими словами розпочали мітинг реквієм у Хусті, після чого винесли на площу державний прапор України. Сьогоднішній день важливий та знаковий в історії нашої країни. Він є пам'ятним, вистражданим та вимоленим нашими попередніми поколіннями. То була важка війна. Дійсно, ви молоді, брали в руки зброю, йшли захищати нашу вітчизну. Тому ми зобов'язані просто пам'ятати і віддавати вам шану. Також хочу відзначити тих хлопців, яких зараз немає з нами, які борються на сході нашої держави, бо дійсно йде війна. Ви були солдатами, ви були офіцерами, і ви виконували ті накази, ті задачі, які перед вами ставив на той час уряд і держава. Ви з честю пронесли на знаменах до перемоги, до Берліна цю свою місію. І за це вам щире велике спасибі. Я хочу подякувати, шановні воїни АТО, які тут на площі, яких нема, вшанувати і тих, яких ми похоронили. На урочистому зібранні віддали шану героям, які наближали День перемоги над нацизмом у Другій світовій. Вшанували тих, хто сьогодні на Сході бореться за визволення українських земель з агресором. За героїзм від імені президента України голова райдержадміністрації вручив учаснику АТО Василю Мересію Орден мужності. Слава Україні! Слава нації! Щодо тих, хто прийшов до перемоги в травні далекого 45-го і дожив до сьогоднішніх днів, то їх з кожним роком все менше. Біля цього пам'ятника, де ми стоїмо, похоронені тільки воїни радянської армії, ну і мій батько мене взагалі використовував, папа 13-річного хлопця, юнця, як зв'язківця. Я пережила всю війну, батьків загубила під час війни. Нас було 11 сиріт. І баби на Моярі, ми розстріляні. І в мені дві кулі німецькі. Мене врятували. Чудо врятована. Так що сьогодні у мене другий день народження. Так що я щаслива, що дожила до цього. Все-таки мені вже 83 роки, а я жива і раді разом з усіма святкую. Загалом на Хущині проживає 86 ветеранів війни, у місті залишилось 65 учасників Другої світової. За глобальними історичними вимірами 1418 днів і ночей, протягом яких тривала війна, лише коротка, невловима мить, але за масштабами подій, за величчю, завершеною і трагізмом пережитого, це ціла епоха. Історія війни написана кров'ю хоробрих. Учасники мітингу реквієму вшанували пам'ять загиблих у війні і хвилиною мовчання покладанням квітів до обеліску слави.
пам'ятають і шанують людей, які зазнали воєнного лихоліття Другої світової, залишилося небагато. Їх боротьба за мирне та вільне життя достойна найкращих слів, подяки та визнання. Не забувають про українських героїв і на Тячівщині. Там від імені народного депутата Василя Петьовки ветеранам війни вручили цінні подарунки та висловили щиросердечні вітання з нагоди пам'ятних днів в історії. Арсенал зброї поліцейські вилучили у мисливця, жителя села Галоч, що на Ужгородщині. Окрім 5 одиниць зареєстрованої зброї, чоловік зберігав ще декілька видів зброї незаконно. У ході обшуку правоохоронці виявили вогнепальну зброю, ножі та набої. Знайшли у цього чоловіка 4 види зброї, 2 глушники, 160 набоїв і близько 400 грамів пороху. Окрім цього, в чоловіка ще було 5 одиниць зареєстрованої зброї, тому що він мисливець. Цю всю зброю вилучено, її направлено на експертизу. Поліція відкрила кримінальне провадження. Чоловіку за незаконне зберігання зброї загрожує позбавлення волі строком від 2 до 5 років. CNN включила Ужгород і Мукачево у рейтинг 11 рекомендованих для відвідування міст. До рейтингу міст, рекомендованих до відвідування поруч із Києвом, Одесою, Львовом, Черніговом, Переяслав-Хмельницьким, Харковом, увійшли також Ужгород та Мукачево. Туристам укладачі рейтингу рекомендують оглянути історичні будівлі обласного центру та навідатися до обласного музею народної архітектури та побуту. А в Мукачеві відвідати замок Паланок, який є родзинкою українського туризму. Окремої уваги у місті заслуговують будівлі, споруджені за часів Австро-Угорщини. Торік на Закарпатті кількість внутрішніх туристів збільшилася на 17,9%. Упродовж 2016 року більше 11 тисяч осіб офіційно скористалися послугами туристичних організацій області. З них більше 7 тисяч – громадяни України, які виїжджали за кордон. Більше 3 тисяч – внутрішні туристи та 1000 осіб – іноземці. Загалом у 2016 році туристичних путівок продано на 78,5 мільйонів гривень, повідомили у Генеральному управлінні статистики в Закарпатській області. Кожну пору року Закарпаття приваблює тисячі туристів з усіх куточків нашої країни та навіть за кордону. Втім, якщо зимовий відпочинок обирають переважно любителі активного дозвілля, то влітку в краї починається справжній туристичний бум. Мандрівники їдуть, щоб більше довідатись про історію, культуру нашого краю, а також насолодитись мальовничими краєвидами. Що цікавого для себе знаходять туристи на Закарпатті, дивіться у наступному сюжеті. Літній туристичний сезон на Закарпатті стартує традиційно в квітні-травні. В цей період кількість туристів в нашому краї збільшується в рази. Відпочивальників приваблюють перш за все унікальні природні об'єкти, архітектурні пам'ятки, ну і, звичайно, наш закарпатський колорит. Японські вишні в пік цвітіння, унікальна долина нарцисів, безліч астрономічних та автентичних фестивалів, старовинні замки. Знайти для себе щось цікаве на Закарпатті може кожен. Сумувати тут ніколи, кажуть туристи, от щоб відвідати усі цікаві місця, не завжди навіть вистачає і часу. І нам дуже подобається ваша природа і туристичні об'єкти. Ужгород, Мукачево, Ущорна, Міжгір'я. Багато чули про замок Паланок, тому це для нас було ідеєю фікс потрапити саме сюди і також в Ужгород. Тому наша перша зупинка – це Мукачево, відоме своїм замком, а далі вже Ужгород. Вже багато замків, а ми шкодуємо, що ми не на авто, що не можемо за 2 дні, за 3 дні охопити все Закарпаття, щоб подивитися. Але надзвичайно, навіть їдучи в потязі, були вражені краєвидами. Дуже гарно. Особливо зранку, о 6 ранку, надзвичайно гарно. По замкам можна судити всю інфраструктуру, яка є. От є замок, да, потім є якісь міста, і в цих містах десь щось вже повторюється від того замку. І так воно все можна... Побачити один замок, можна вже щось для себе. Нових вражень та задоволення від різноманітних мандрівок Закарпаттям не бракує, кажуть приїжджі. Саме тут можуть поєднати різні види відпочинку. Екстремальні подорожі для тих, хто хоче отримати побільше адреналіну. Відвідувати замки, графські палаци, дерев'яні старовинні храми полюбляють любителі автентики. Та всі без винятку переконані в одному – на Закарпатті панує особлива атмосфера, а живуть тут особливі люди. Більш всього, мабуть, подобається атмосфера, ваші будиночки, ваша, як все у вас оформлено, скажімо, дуже спокійно.
Колорит, відношення людей до людей. Хочеться побачити, як живуть люди. Хочеться це відчути, хочеться щось взяти собі. Поділитися, може, чимось. Ваш дух, ваші люди, всі доброзичливі, дуже приємно, дуже культурна місцина і дуже подобається. І природа, і культура, і все-все-все. На жаль, помічають туристи і негативні моменти. Це перш за все погані дороги та недостатньо розвинена інфраструктура. Якщо залізничний транспорт і авіатранспорт, він є більш таким позитивним, то автомобільні шляхи і безпосередньо з'єднання між містами, таке. Не в дуже гарному стані, таке на трієчку, я б сказала, це так натягнуто. Недоліки, мабуть, треба в інфраструктуру додати якихось вказівних знаків, щоб можна було легше орієнтуватися. І, в принципі, поки що більш ніяких таких зауважень нема. Так, все добре. Трохи багато людей, які просять гроші. Це трохи інколи напрягає. Втім, відпочивальники кажуть, ці недоліки все ж не вплинуть на їх бажання у майбутньому знову повернутися на Закарпаття та знову відчути енергію гір та гостинність місцевих жителів. На щастя, ми дивимося тільки на ваші, шукаємо тільки гарні моменти, що нам подобається. Лікарі кажуть, від того, яку воду ми п'ємо, залежить наше здоров'я. Усе про якість питної води та правильне її споживання у сюжеті Євгенія Пасічника. Кров, мозок, взагалі весь наш організм на 70-80% складається з води. Її брак може призвести до серйозних порушень в роботі нашого організму. При нестачі води накопичуються токсичні речовини, шкіра стає сухою і швидше старіє, порушується процес травлення. Як наслідок, цілий комплекс проблем та захворювань. Вода є таким, як стартером нашого дня. Вона збуджує нашу травну систему і дозволяє її почати робити. Запускає процеси ферментативні. Активує шлунково-кишковий тракт і далі вже ми можемо приступати до сніданку. Столова вода має позитивний вплив на весь організм. Висновки лікарів стверджують, її корисно вживати як дітям, так і дорослим. Також найдоступніший і найпростіший варіант втамувати спрагу є саме столова питна вода, яку на відміну від мінеральних вод можна вживати у великих кількостях. Іноді люди вживають воду із-під крану, коли йдуть тренуватися. Що ми маємо, коли ми маємо столову воду, де у нас є ступінь мінералізації дуже слабенька? Чому вона столова? Тому що її можна вживати всім. Це не є лікувальна вода, це є столова вода, яка нікому не нашкодить. Чому бажано її всім спортсменам, чи коли ми зараз у нас буде літня пора, ми будемо потіти, втрачати не лише вологу, а й солі. Гарніше, звичайно, вживати таку воду для поповнення водного балансу і балансу електролітів. Одним з унікальних джерел чистої води в Україні є закарпатська столова питна вода «Срібна». Глибина свердловини, з якої йде видобування, 260 метрів. Вживаючи цю воду, люди можуть покращити якість життя, підтримати власне здоров'я, вивести з організму токсичні сполуки. Закарпатці кажуть, правилами вживання води вони не нехтують. Не забуваю, воду люблю. В день до 2 літрів випиваю. Столові, буває, що мінеральні. Інколи хочеться. Натощак, якби прокидаємося, я чоловік, дитина. Дитина випиває 200 грамів водички холодної, а я випиваю 2 стаканчики. Зранку за півгодини до сніданка я п'ю воду з лимоном. Не забувайте випивати достатню кількість столової води і ви. Та пам'ятайте, недостатнє надходження в організм води може також стати причиною появи різноманітних проблем у вашому організмі. Від того, яку воду ми п'ємо, залежить наше життя, здоров'я та довголіття. Розважальна програма для дітей та дорослих, дегустація вина та закарпатські страви. В Ужгороді відбувся «Майсяфест». Чим ще вражало цьогорічне свято ужгородців та гостей міста – у сюжеті моїх колег. Вже третій рік поспіль у травневі вихідні Боздовський парк, що в Ужгороді, перетворюється на велику атракцію сімейного відпочинку. Мова про фестиваль під назвою «Майсяфест», девіз якого – правильний сімейний відпочинок. На фестивалі «Майсяфест» присутні всі традиційні елементи фестивалів. Тут є і зона, де можна поїсти, і закарпатські страви, і не тільки, дегустації різних продуктів. Та не це найголовніше, кажуть організатори. Фестиваль насичений великою кількістю розважальних подій. Серед них – виступи на сцені вокальних та танцювальних колективів, художньої самодіяльності, велозаїзд, тур де Уж, перетягування карантину.
канату серед дошкільних навчальних закладів міста. На фестивалі можна знайти унікальні страви, які готуються у присутності клієнта. Це в нас вегетаріанська кухня. Все натуральне готується по тайландським таким традиціям. Справжні сковородці вок, пательні. Таким от вогнем можете побачити. Ізюмінка цього приготування полягає в тому, що на таких температурах масла всі овочі обдаються маленькою скоринкою і зберігають собі всі соки, всі вітаміни. Це в нас такий американський десерт, булочка називається «Сінабон». Тобто від американського слова «сінамон» – куриця і «бан» – булочка. Всередині вони з курицею йдуть, зверху крем з маскарпоне і з різними начинками, от з карамелью, з шоколадом, а також з вишнями. Як і майже всі фестивалі останніх років, цьогорічний «Майся Фест» не обійшовся і без волонтерів руху підтримки закарпатських військових. Тут гості фестивалю могли спробувати вдачу у вже популярні безпрограшні лотереї, а також придбати різноманітні сувеніри, зроблені власноруч. У нас є дуже класні магніти магнолії, є у нас тільки що купили всі магніти Ужгород, Кафедральний собор. У нас ще є наша відома безпрограшна лотерея. Грайте з нами. Фестиваль «Майся Фест» – одна із складових великого за масштабом та протяжністю фестивалю «Сакура Фест», який розпочався ще в квітні та триватиме в різних локаціях обласного центру до кінця травня. В рамках фестивалю «Майся Фест» відбувся і перший чемпіонат із перетягування канату серед команд дитячих садочків Ужгорода. Захід здобув неабияку популярність серед малюків та їхніх батьків. За спортивною боротьбою дітей слідкували і наші журналісти, які розкажуть більше. Колись олімпійський вид спорту, а сьогодні весела розвага серед дорослих та дітей. В Ужгороді відбувся перший чемпіонат із перетягування канату серед команд дитячих садочків Ужгорода. Незвичайний, вперше цей захід проводиться і маю надію, що стане дуже популярним, судячи із того, скільки закладів відгукнулися. Організатори цього фестивалю спочатку розраховували на те, що буде 5-6 команд. У нас сьогодні команд дуже багато, майже кожен заклад представив свою команду. Захід відбувся в рамках щорічного фестивалю «Майся Фест». Місце проведення – Боздоський парк. Дітлахи наполегливо боролися за перемогу, їх активно підтримували вболівальники. Увага! Руш! Участь у чемпіонаті взяли 22 команди. Через велику кількість всі вони були поділені на три групи. Змагалися за принципом «переміг, проходиш далі та зрештою потрапляєш у фінальні ігри». Учасників команди повинно було бути 6. Для більшості із них перетягування канату не є чимось новим, оскільки вихованці постійно займаються фізичними вправами, серед яких і перетягування канату. З дітками ми працюємо активно, у нас двічі на місяць проводяться розваги в кожній групі. На розвагах ми змагаємося, ми граємо у рухливі ігри, і тому перетягування канату для нас не новинка. Ми постійно змагаємось, ми постійно в нас є суперники. На переможців очікували заохочувальні призи як від управління освіти Ужгородської міської ради, так і організаторів фестивалю «Майся Фест». Атмосфера танцю заполонила Іршаву. Там пройшов 11-й творчий вечір хореографічної студії танцю «Dance Angels». Це своєрідний звіт вихованців районного будинку дитячої творчості. Свою грацію, пластичність, відчуття такту показали усі без винятку учасники заходу. Подробиці у наступному сюжеті. Яскраві і виразні рухи, віртуозні стрибки, унікальний союз енергії, кольору та артистизму. Цими днями можна було побачити на сцені Іршавського будинку культури. Dance of Angels – вже щорічний захід, головна мета якого – продемонструвати свої танцювальні навики, які вихованці опанували за минулий рік. Молодь в Іршаві дуже талановита, дуже багато дітей, багато приходять. На даний момент у нас 146 дітей сьогодні на сцені працює, і нам дуже приємно. Це діти не тільки Іршавщини, а всього району. Гарні костюми, веселі хореографічні постановки, енергійний запал танцівників не залишили байдужими зал. Yeah.
Щодо танцівників, то зізнаються, що велика роль у тому, що вони займаються танцями їхнього керівника. Зі слів юних хореографів, саме він найбільше їх підтримує і вчить тонкощам і секретам поводження на сцені. Мене вчать всякі танці, ковбойські. Вау! Потрібно танцювати з посмішкою, гарно танцювати. Мені це подобається, просто це класно, коли я виступаю і люди дивляться і дуже радіють цьому. Такі дійства – це перш за все розвиток та популяризація всіх напрямків хореографічного мистецтва, обмін досвідом, навіть серед своїх. І найголовніше – можливість подарувати людям трохи енергії і щастя. Такими були новини сьогодні, ну а вже завтра у інформаційній програмі «Час» очікуйте такі події. Унікальне Закарпаття, історія Чорної гори, нові правила руху, безпека на дорогах. Квітнуть долина нарцисів. На такі події багато 10 травня. На завершення традиційно кажу вам, бережіть себе та тих, кого любите, радісних вам вістей і всього доброго.